тренувальних залів під стіни КМДА вийшли сотні спортсменів. Рекордсмени, чемпіони та початківці з різних спортивних федерацій змагались в одному, аби столична влада нарешті звернула увагу на їх проблеми. Нібито спортивні організації самі мають заробляти гроші на своє існування, призвела до фінансової скрути. Не повірю до моменту, поки не увижу це в сесії, поки сесія не проголосує. 24 числа ми збираємося з байдарками, ставимо батут там на сцені і починаємо пригати і голосувати за наші требування. Іначе ми нічого не доб'ємося. Нас довго кормили обіцяннями і прийшло за цими обіцяннями. Принаймні, діалог влади зі спортивною громадськістю розпочався. Першу реакцію влади зустріли аплодисментами. І я берусь підготувати всі необхідні документи для того, щоб на засідання міської ради було прийнято відповідне рішення. Олександр Попов запропонував створити раду, яка крок за кроком усуватиме проблеми у столичному спорті, і визначив пріоритети. Більше 2000 гектарів землі вже сьогодні повернуто. І я абсолютно переконаний, що такі території, як парк Дружби народів, як гідропарк, як Труханов острів, повинні бути об'єктами, де пріоритетними розвивається фізична культура і спорт міста Києва. Цей хлопець веслує під міською адміністрацією. Базу, на якій він займається, хочуть загрести під сауну чи готель. Якщо нас заберуть цю базу, то ми будемо триватися тут. Прийшли під КМДА і юні фехтувальники. Ганна показує свої нагороди. Дівчина мріє про чемпіонські кубки та золоті медалі. Тим часом держава, замість того, щоб підтримувати починання молоді, на ній економить, жаліється тренер дівчини. Основна проблема – це наш четвертий поточний фінансування. То есть детям не получают. На сегодняшний день те копейки, которые на бумаге нам дали, это если у нас в школе свыше 200 человек, если 100 лучших, на 100 лучших разделить детей, это по 900 гривен на год на человека. И потом мы хотим олимпийские медали. Спортсмени вимагали від влади закласти до бюджету більше коштів на розвиток спорту та знизити плату за оренду приміщень, в яких проходять спортивні заняття. Сьогодні орендна ставка завищена більше, ніж на МАФ. Сьогодні орендна ставка на землю. Ви спеціально розумієте, що спорт – це не прибильна організація. У нас бюджетне фінансування мізерне. На цей рік на всі федерації спорту, які знаходяться у нас в місті, виділили всього лише 5 мільйонів гривень. В той раз, як на оздоровлення виділили в 55 разів фінансових средств більше. Влада замість того, щоб підтримувати бойовий дух спортсменів, навпаки, підриває його і зовсім не дбає про розвиток фізичної культури, упевнений Микола Грошовий. В тому проєкті розвитку міста Києва, що нам давали до 2025 року, жодного слова не було сказано і жодної цифри не було сказано про спорт. Спорт взагалі в місті Києві не існує з точки зору влади. Тим часом люди, які прославляють Україну на весь світ, подекуди змушені за власні кошти оплачувати собі поїздки на змагання, каже Ірина Лук'яненко. Ми не можемо постійно їздити за свій счет, тобто себе самі фінансувати. Раз там збори, соревнування, тобто от іменно. Щоб улучшилось фінансування. Представники понад 100 громадських спортивних організацій і Федерації Києва, спортсмени, тренери, функціонери зібралися під стінами КМДА, аби влада звернула увагу на їхні вимоги. Це і зменшення податкових навантажень на спортивні школи, і тарифи на комуналку, збереження спортивних шкіл від рейдерства, а головне – збільшення видаткової частини міського бюджету на спорт до 1%. У Олександра Павловича Попова, як досить мудрої людини, хватить розуму і мудрості відділити зерна від плівел, тобто знайти можливість все ж таки в цьому році ще почати фінансування спорту. А вода камінь точить. Проблеми з фінансуванням столичного спорту тривають не перший рік. Як зазначили учасники зібрання, хибна думка попередніх керівників міста. Що таке на 200 чек школи дали 90 тисяч? Тільки на командування і типу, на питання. Якщо вбрати половину, взяти 100 лучших, то це по 900 гривень на чоловіка. І потім ми хочемо олімпійські медалі. Та судьба, яка постигла наших видаючихся спортсменів, Тетяну Велосажар, яка представляє зараз першу пару в Росії, Альону Савченко, яка спортсменка Германії ведуча, нас чекає той же самий путь. Ми вимушені їхати в ті країни, де нам предоставляються умови. Вони предоставляються везде, крім нашої собственної країни. Можливо, відтепер шукати кращу долю на чужині не доведеться. Ті пропозиції, які стосуються зменшення орендної плати на ті об'єкти, які ви сьогодні орендуєте,
Це питання можна вирішити протягом місяця. Ми зустріли сьогодні перший раз. Ви сьогодні перший раз заявили себе. Спасибо вам всім. Ви всі сильні, ми здорові, ми правильні. І ми позитивні, найголовніше.